Але є де просто, є де все. Поволі пуши, поволі, так пуши. Кушай. Если кулеров таких добыть, костюмеру живем. Добре, супер. Зараз можна просто обкрити, що там є. Не, обкрыть от обы. Да. И жестко на себе. Еще раз. О. Też powoli trzeba będzie płacić. I powoli trzeba będzie puszyć. Tylko chodźcie dalej od tego. Сьогодні ночуємо в такому гарному місці. Трохи шумному, але нам найкраще в ньому було. Вітер вночі має бути досить сильний, власне, з цієї гори мальовничої, з соснами і цикадами співаючими. Тут такий прохід, така мілина, де не можна вже пройти, там 2 метри і менше. Попереджуючі знаки стоять, ось цей жовтий з хрестиком. І бачимо, тут на буях таких стоять. І ми також зараз, власне,
стоїмо на такому бої. І що? Ма, мы там в чудесном месте стали, а ты спишь.
Nie, tam wieje mocno. Tu pierwszy kogo wali za bułkę. Ценишь свое поле. Ценишь свое поле. Ну, я приезжаю. Я не более, что не делаю